Смерть кримсько-татарської активістки в окупованому Криму. Після операції російських ФСБ 83-річна жінка померла в кареті швидкої. До будинку в РЖЄ Кашки вдерлися силовики. Обшукали приміщення, хотіли заарештувати господиню. Посилення репресій російських окупантів проти кримських татар пов'язують з показовим налякуванням незгодних з політикою Путіна. Немає жодного кримського татарина, який би не знав її. Вона ще 60-х років, як одна з тих, які поверталися до Криму знову і знову, їх висіляли з дітьми. Ветеран кримсько-татарського національного руху Веджія Кашка у свої 83 роки ще їздила на судові засідання, аби підтримати побратимів. А у 2015-му навіть брала участь у блокаді півострова. Але чергового свавілля російських окупантів жінка не пережила. Вона померла в кареті швидкої після обшуків і спроби затримання. Ще шестеро кримчан затримали, а їхні домівки обшукали. За версією росіян, кримські татари нібито вимагали гроші у громадянина Туреччини. Знайомі затриманих тим часом розповідають іншу історію. Турок втерся в довіру до сім'ї Веджії, позичив гроші, а потім відмовлявся повертати. Активісти вирішили втрутитися в ситуацію з поваги до ветерана національного руху. Але в підсумку це закінчилося затриманнями і обшуками. Голова Меджлісу Рефат Чубаров переконаний, це провокація з метою дискредитації. Хочуть продемонструвати, що, мовляв, ці люди займалися вимаганням грошей у іноземного громадянина і показали на громадянина Туреччини. Ми розуміємося, що ця людина виступила або явно, або за примусом вона виступила у ролі провокатора. Убивством загибель кримської татарки назвав і міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Нелюди, презирство й огида. Передчуваю, вони дорого заплатять за це вбивство. Смерть Веджія Кашки – свідчення посилення репресій у Криму, вважає політолог Тарас Березовець. На його думку, на прикладі кримських татар режим Путіна перед президентськими виборами демонструє, що буває з незгодними. Беруть будь-яку людину, яка взагалі не пов'язана з політичними організаціями, викрадають її, катують і таке інше. Для чого? Для того, щоб подати приклад, що навіть якщо людини сторонні, які не замішані на політиці, з ними таке може відбутися. Уявіть, що відбудеться з тим, хто буде намагатися грати в політику. Рефат Чубаров припускає, посилення репресій проти проукраїнськи налаштованих кримських татар Путін намагається змусити їх покинути батьківщину. Утім, цього не буде, упевнений голова Меджлісу. Кримські татари це розуміють і вони навпаки, вони тримаються, вони просто буквально вони охоплюють, чіпають цю землю і вони вгрізаються в неї, вони не будуть її покидати. Олексій Савіцький та Олена Астахова. Факти. ICTV.